Народні депутати працюють у комітетах, комісіях, фракціях та групах в онлайн-режимі. Все через поширення COVID-19. У середу Верховна Рада ухвалила зміни до календарного плану 4-ї сесії, таким чином достроково завершивши роботу у пленарному режимі. Окрім цього, наступні два тижні народні депутати присвятять також діяльності за профілями у комітетах. А на тиждень з 19 по 23 жовтня запланована робота з виборцями, окрім 20 жовтня. У цей день парламентарі зберуться у сесійній залі, аби розглянути у першому читанні законопроект про державний бюджет на наступний рік, щоб не порушувати законодавство. Один день роботи Верховної Ради коштує платникам податків 13,5 мільйонів гривень, тому треба дуже обережно підходити до рішень щодо скасування чи переносу роботи парламентарів, особливо коли мова йде про дні голосувань. І справді не тільки до виборів, не тільки до 25 жовтня, але й до 3 листопада, скоріше все, у нас буде лише одне засідання для прийняття бюджету 20 жовтня, але маємо насправді досить серйозні проблеми з кількістю хворих не лише в парламенті, але й в країні. 1469 громад у 2021 році перейдуть на прямі міжбюджетні відносини із головним кошторисом країни. Аби посилити податкоспроможність територій і їх розвиток, у проєкті державного бюджету на 2021 рік передбачено майже 26 мільярдів дотацій об'єднаним тергромадам, враховуючи новий адміністративно-територіальний устрій країни. Такі показники детально проаналізували у Комітеті з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Народні депутати підтримують проєкт бюджету на 2021 рік в частині розвитку територій та громад. Зокрема, у головному кошторисі країни передбачили майже 2 мільярди гривень допомоги ОТГ у будівництві та розвитку ЦНАПів, адже громадяни мають отримувати усі державні та соціальні послуги у своїх громадах і не залежати від районних або обласних центрів. Було позитивно відзначено такі положення проекту, як встановлення прямих міжбюджетних відносин з усіма територіальними громадами, вибори в яких відбудуться 25 жовтня поточного року. Виключення районних бюджетів з горизонтального вирівнювання платоспроможності бюджетів. 11 мільярдів 244 мільйони гривень на фінансування культури у 2021 році. Як передбачено у проєкті державного бюджету, на цю сферу виділять на 33% більше, ніж цьогоріч, повідомив міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко на засіданні парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Зокрема, на державну підтримку театрів та художніх колективів передбачено 2,5 мільярди гривень. На забезпечення діяльності музеїв та бібліотек – 1 мільярд. Також планується підтримка проєктів українським культурним фондам та кінематографії – 700 та 600 мільйонів відповідно. Стільки ж коштів заплановано виділити з головного кошторису й на збереження культурної спадщини. Гроші виділять на реставрацію музеїв та замків. Вперше у держбюджеті передбачені видатки й на сферу туризму. На засіданні комітету обранці розглянули і пропозиції парламентарів до проєкту держбюджету. Зокрема, депутати пропонують виділити додатково кошти на розвиток культурної дипломатії, а саме додати видатки на потреби Інституту національної пам'яті. Хочуть обранці профінансувати і Український вільний університет у Мюнхені, що наступного року святкує своє 100-річчя. За всю історію української незалежності жодного разу Український вільний університет не отримував матеріальної допомоги. Те, що ми сьогодні можемо підтримати цей ювілей матеріально, це буде лише маленька частка нашої подяки тим, хто 100 літ гартував нашу незалежність. Держава планує виплачувати грошову компенсацію потерпілим від насильницьких кримінальних правопорушень. Люди, що зазнали важких тілесних ушкоджень чи були зґвалтовані. Діти, що стали жертвами педофілів та родичі закатованих осіб, отримуватимуть фінансову допомогу. Сума встановлюватиметься урядом щорічно і становитиме не менше 40% від прожиткового мінімуму, а це приблизно 2 тисячі гривень. Такий законопроект розроблено урядом. Документ проаналізували на засіданні Комітету з питань правоохоронної діяльності. Як повідомив заступник міністра юстиції України Олександр Банчук, більшість осіб, що постраждали від насильницьких дій, певний час не можуть працювати і проходять тривале лікування. Гроші на виплати уряд братиме із нового фонду допомоги потерпілим. Він наповнюватиметься за рахунок кримінально-правових штрафів і судового збору із засуджених осіб.
Такий механізм існує і в інших країнах світу. Загалом ідея законопроекту ґрунтується на положеннях Європейської конвенції про відшкодування шкоди потерпілим від насильницьких кримінальних правопорушень від 1983 року. Під час обговорень цього законопроекту у профільному комітеті висловили зауваження до документа, які потрібно доопрацювати. Ми з колегами погодились щодо того, з яких джерел буде поповнюватись відповідний фонд. І ми зрозуміли, що в даному напрямку треба буде ще попрацювати, щоб дійсно це було правильно, а не створювало додаткові навантаження такого, знаєте, податкового характеру. Збільшити штрафи за порушення пожежних норм, зокрема підвищити стягнення від 510 гривень до 10 тисяч. Такий законопроект напрацювали у Кабінеті міністрів та вже внесли на розгляд Верховної Ради. Урядовці переконують, що неприпустимо карати правопорушників штрафами у кілька сотень гривень, тоді як пожежі завдають збитків у сотні мільйонів гривень і загрожують життю українців. За останні 10 років у державі сталося понад 600 тисяч пожеж, в яких загинуло 20 тисяч осіб. Полум'я також знищило 10 тисяч одиниць автотехніки, а матеріальні втрати склали близько 30 мільярдів гривень. Скасувати покарання за виробництво і купівлю самогону, натомість почати оподаткування такої діяльності, пропонують народні депутати, зареєструвавши у Верховній Раді відповідний законопроект. Відтак, вже невдовзі виготовлення самогону може стати окремим видом господарської діяльності із перевіркою якості та сертифікацією умов виробництва. Наразі за таку діяльність українців карають штрафом від 17 до 170 гривень. Автори документа переконують, таке покарання не допомагає дисциплінувати громадян. Натомість доведення факту правопорушень викликає купу проблем. Зокрема, невиправдані витрати, виявлення, документування, механізми притягнення до відповідальності і адміністрування сплачених сум обходяться бюджету набагато дорожче, ніж вдається компенсувати через штрафи. Загалом щороку люди сплачують не більше 10 тисяч гривень, стверджують ініціатори законопроекту. Самогонну діяльність обранці планують пов'язати із виробництвом молока. Для ФОПів, що паралельно продаватимуть обидва види продукції, пропонують пільги. Їх діяльність оподатковуватимуть за спрощеною процедурою – 0 гривень за літр алкоголю високої якості за умови виготовлення фізичними особами-підприємцями не менше однієї тони молочної сировини на місяць. Таким чином депутати прагнуть поліпшити ситуацію і в молочній галузі, адже в Україні спостерігається постійне скорочення поголів'я корів. Підтримати «Укрзалізницю» в умовах карантину пропонують Верховній Раді представники Комітету з питань транспорту та інфраструктури. На засіданні народні депутати розглянули законопроект, який передбачає відтермінування до кінця цього року доплати 60% прибутку підприємства на виплату дивідендів до державного бюджету за 2018-2019 роки. Тобто на суму таких коштів, сплачених до 31 грудня 2020 року, не нараховується пеня. Адже з початку карантинних обмежень, починаючи з 18 березня, пасажирські перевезення були скасовані. Це ж призвело до фінансових втрат підприємства обсягом до 1 мільярда гривень. Окрім цього, «Укрзалізниця» змушена була повернути пасажирам значні суми коштів за раніше придбані квитки, перевезення за якими було скасовано. А девальвація гривні призвела до збитку «Укрзалізниці» від курсових різниць у розмірі близько 4 мільярдів гривень. Щоб виплачувати зарплати навіть в умовах 4-денного робочого тижня, товариство використовує кредитні кошти. Завдяки впровадженню комплексу заходів з економії компанія почала поступово оживати, але станом на вересень все ще немає фінансових можливостей повернутися до повного робочого тижня. Очільник «Укрзалізниці» вважає, що компанія зможе відновити нормальний режим роботи до кінця поточного року. Обов'язкове страхування українських туристів пропонують запровадити у Верховній Раді. Це необхідно, якщо подорожуючий громадянин України вимушено залишився за кордоном. Зокрема, через карантинні заходи у зв'язку з поширенням COVID-19. Такі нововведення розробили у відповідному законопроєкті група народних депутатів із монобільшості. Така страховка, як передбачається, покриватиме витрати на повернення туриста до України, його проживання та харчування під час вимушеного перебування за кордоном. Серед іншого, документ передбачає створення єдиного туристичного реєстру. Він міститиме усю інформацію щодо підприємств та осіб, що займаються організацією подорожей. Також пропонується замінити ліцензування туроператорської діяльності на подання відповідного повідомлення до єдиного реєстру.